ні поліцейські державі, ні поліцейські державі, ні поліцейські державі. В Конституції 39 статті написано вже, що мають право громадяни України для того, щоб збиратись мирно. Якісь закони, які будуть скорочувати права, надані Конституції, неможливо. Залишимо свободу! Залишимо свободу! Залишимо свободу! Ну, не важно, какой там партии, не важно, какая власть там будет. Вот. Это не важно. Но 48 часов специально дают для того, чтобы запретить ваше слово, которое вы можете здесь, например, высказать. Там акцию. Тому я хочу вам... В Радянском Союзе наиголовнейшей ценностью была ковбаса. Тільки стаття 39 може казати, як людям збиратися. А це тільки треба повідомити. І все. Ніяких більших не може бути якихось заходів до обмеження свободи мирних зібрань. Ні законопроекту 3587! Щоб люди не так просто виходили.